Вже втретє волонтери благодійного фонду «Be Happy» та громадської організації «Всі поруч» відвідують військових, які перебувають в лікарнях. Приходять не з порожніми руками. Сьогодні ми привезли смаколики для хлопців. Це вже наш третій візит сюди. Попередні рази ми привозили свіже м'ясо, м'ясні вироби. І, до речі, у збаражі дівчата турботливо виготовляли ці вироби. Колядками та віншуваннями захисників напередодні Різдва порадували учасники музичного колективу зі збаража. Волонтери кажуть, провідати поранених захисників у лікарнях – це найменше, що ми можемо зробити для наших героїв. Особисто я з міста, яке майже стерто з лиця землі. І те, що ми тут маємо досить мирне життя, досить комфортне життя, і взагалі за те, що ми живі, я завдячую військовим.